На вулиці Гагаріна в Ужгороді підготовчі роботи. Тут в рамках капітального ремонту дороги знімають шар асфальтового покриття. Марія Єгорова, корінна мешканка мікрорайону Дравці, розповідає. Я не пам'ятаю, коли останній раз робився ремонт дороги. Ямочний ремонт робили, а так, щоб капітально, я не пам'ятаю. Їздять вантажівки в літній період, і дорога псується, дуже псується дорога. Про ремонтні роботи на вулиці Гагаріна вказує знак, розташований на узбіччі дороги. Також тут демонтували автобусну зупинку. Андрій Хитре зі Львова їздить в Ужгород у справах щомісяця. Їздив я вже разів 3-4 по дій дорозі. Це дуже приємно, що робиться такі роботи. Надіюся, що буду їздити, коли вже буде новий асфальт, буде краще. Буду задоволений і тішиться їздою по новій дорозі. На асфальтування 1600 метрів дороги на Гагаріна передбачено 6 мільйонів гривень з державного бюджету та 2 мільйони 200 тисяч із міського, каже міський голова Ужгорода Богдан Андріїв. Тривають підготовчі роботи до того, щоб в майбутньому зробити асфальтобетонне покриття на вулиці Гагаріна. Це проект з фонду регіонального розвитку, який ми розпочали в минулому році. Зараз проводяться ремонти, це на ділянці від в'їзду наше місто з сторони Мукачева до вулиці Коротнянської або до вулиці Краснодонської, то вже побачимо, наскільки там вистачить тих коштів. За словами Богдана Андрієва, заасфальтувати цей відрізок дороги на Гагаріна планують до кінця цього року. Андрій Андрусяк, Олексій Єгоров. Новини на Суспільному.